в них є певні нерозуміння моєї, наприклад, позиції. Я при всіх їхніх випадах в мій бік, я говорю, вони гарні хлопці, але на превеликий жаль, наші шляхи зараз розійшлися. Те, що вони зробили в минулому році, честь, хвала, я не буду приховувати, наприклад, те, що зробив Коломойський в березні минулого року, він достойно займе місце у державників, от місце серед державників України, які в складні часи допомагали, підставляли своє плече. Але подальші, наголошую, але подальші дії, вони, наприклад, не співпадають з моїм розумінням державності України. І тому ми маємо право, ми ж живемо в вільній країні. Тому я до них відношусь прекрасно. Їхня думка – це їхня думка.